Доброго ранку, друзі! Погодьтеся, ми викидаємо дуже багато посуду через непотрібність. Але не поспішайте, сьогодні я покажу, як його зробити модний декор. І допоможуть мені в цьому рослини зі смішною назвою сукуленти. Ними іспанці та італійці прикрашають свої балкони. Ми ще так ці рослини не любимо, але вони дуже популярні в офісах та вдома. Виглядають по-чудернацьки круто, живуть довго, догляду не потребують, поливати не треба, ще й дешеві. Для флористичного декору нам знадобляться сукуленти, камінці, спеціальний груд для сукулентів, ще одні камінці та старий посуд. Спочатку вибираємо ємність. Для нашого вазону нам потрібен буде келих, який єдиний вижив після гостей. Ми його не викидаємо, а робимо ось таку красу. Зараз все покажу. Перший крок – це ґрунт. Але для того, щоб наша композиція була оригінальною, я на дно покладу декоративні камінці. Ось так. Спеціальний дренаж для цих рослин не потрібен, тому що вони висаджуються на поверхні. Тепер ґрунт. Захищаємо ручки та висаджуємо рослини. І зауважте, дуже глибоко їх висаджувати не треба. Просто зробіть маленьку ямку і садіть. З цим порається навіть дитина. Дивіться, все покажу. Робимо ямку та висаджуємо на поверхні, не глибоко. Особливість сукулентів в розмаїтті форм. Ви можете створити будь-яку композицію. Так, мені ще не вистачає ось такого. Ці рослини можна висаджувати разом в одній ємності. Одне одному вони не заважатимуть. І, до речі, один раз на рік все ж таки підгодуйте їх вітамінним комплексом. А поливати треба один раз на тиждень. А якщо забули, поставте нагадування в телефоні. Зараз 21 сторіччя. А для закінчення декору додам декоративні камінці. Клас! Який гарний келих в мене вийшов. Для вина він вже не знадобиться, а от для дому стане гарною прикрасою. Вазоном для сукулентів може бути будь-який посуд. Наприклад, стара супниця чи ось така стара піала. Зараз зроблю ще один вазон. Одна з країн, де ростуть сукуленти, це Мексика. Посивіть трішечки мохітового настрою в себе вдома. І пам'ятайте, піклуватися про родину – це просто. Гарного дня!